Вітання, Південь, Одеська область, Повнотіла, Цегла, Тавщинасіний 250, сонячна південна сторона, які утеплювачі вибрати краще. Фасад хочу оштукатурити під мазанку, він фасад під дошку, теж ок, підскажіть, будь ласка. Так, все ж таки, те чи те? Значить, дивіться, з чим ми можемо стикнутися? Якщо це південна сторона і нема дерев, тобто буде смажити сонечко цей фасад, він може розігрітися доволі сильно. У ПСБ все ж таки максимальна температура експлуатації 70 градусів. Ну, може там десь у кого 75. Графітовий взагалі не бажано, він може дуже сильно перегріватися, тому що за рахунок графіту він має трошки вищу інерційність. От, і виходить так, що при високих температурах починається його деструкція. Нічого такого прямо критичного для здоров'я немає, але форму матеріал втрачає. Тобто можуть з'явитися волни, виступити зонтики там і так далі. Тому, звісно, ну, це не найкращий вибір. Газоблок. Газоблок з точки зору нагріву, так, він не боїться, але це все ж таки бетон ніздрюватий, котрий має дуже крихку структуру, і тому, якщо його утеплювати, я би його клав на кліпіну, залишаючи зазори по 2 мм, щоб кожен блок мог трошечки грати. Піноскло от по цій причині теж не бажано використовувати, тому що воно дуже крихке. Воно має високий коефіцієнт температурного розширення і тому доволі крихке. Так, як бачите, вибір у вас небагатий. Так, ми поступово підійшли до мінеральної вати. Справа у тому, що Одеська область – це все ж таки більш-менш теплий регіон. Він значно тепліший, ніж, наприклад, той же Київ, де працюю я. От, і волого накопичення в мінеральній ваті, воно значно менше. Тому все ж таки я би, Володимир, напевно, дивився в бік базальтової вати. Ну, чому базальтової? Тому що вона більш жорстка, у неї срок служби вважається трошки довше, ніж у скловати, і вона витримує більше навантаження за потреби. Тому, враховуючи, що у вас він фасад дерево, у вас утеплювач повинен бути не горючий. Так як ДБН став доволі жорсткий, товщина утеплювача, щоб не була пів метра, треба брати максимально ефективний. Чому я кажу? Тому що у газоблока, наприклад, показники гірші, у піноскла гірші, ніж у мінвати. Тому мінвата все ж таки буде трошки тонкіший шар. От, і плюс дерева. Тому я думаю, що базальтова вата для вас – це оптимальний варіант. Як би я не любив мінвату, але я завжди казав, що у кожного матеріалу є рамки раціонального використання. Під він фасад, тим паче дерев'яний, не горючий матеріал. Тобто це мінеральна вата. Якби у вас не було підмазанку, можна було би розглядати і газоблок, і піноскло. Але піноскло теж, його не можна вкладати на цементний клея, не бажано на акриловий, тим паче на бітумний клея, теж на кліпіну. От піноскло, газоблок можна було покласти на кліпіну під вінфасад. Ну, вінфасад не для того, що там піноскло треба сушити. Ні, просто вінфасад, він створює повітряний прошарок. І таким чином він зменшує температуру нагріву піноскла. Так. От таке. Значить, ладно, не буду відволікатися на іншу історію життєву. Є ще одна такий варіант, коли крихкі матеріали, такі як газоблок утеплювач, піноскло утеплювач, роблять декоративну штукатурку, але теплу. Термоум. Є така декоративна штукатурка. Я не знаю, зараз вона доступна на ринку чи ні, але вона тепла, вона має гарний коефіцієнт теплопровідності, маленький коефіцієнт теплопровідності, і її використовують от саме в зв'язці піноскло, газоблок. От, тому що за рахунок того, що вона як теплоізолятор додатковий, вона захищає від перегріву ці матеріали. Але там ціна цієї штукатурки доволі висока. Так, тобто тому ця технологія на нашому ринку, ну, не прижилася із-за високої ціни. Тому по грошам все ж таки я би більше склонявся до мінеральної вати. Так, ну що, друзі, от такі от відповіді отримали спонсори каналу, за що їм велика-велика дяка. Так як у нас немає донатів, от я хочу вам нагадати, що спонсори цих випусків
знаходяться от по цьому QR-коду або посилання під в описі під цим відео. Ви можете зайти продонатити, підтримати нашу перемогу. Я акумулюю гроші, звідти надаю на сторінці спільнота, надаю скріншоти, номера переказів, кому я переказав і що переказав. Останній раз я переказав на відправив вже. Мені допомогли роздобити цукерки. Це реби, ну ці не реби, а прибори, котрі виявляють дрони. Відправив в підрозділ Віталія. Він зараз лікується у нас. І ми зібрали десь 10 тисяч гривень, я відправив на рахунок для закупки всього необхідного. Тому, друзі, будь ласка, не будьте байдужими. Я знаю, що в країні важка ситуація економічна. Ми не знаємо, що буде далі. Тому всі гроші притримують. Але все ж таки без підтримки Збройних сил України ми перемоги не отримаємо. Не забувайте, будь ласка, про це. На сьогодні все. Дякую за ваше питаннячко. Дякую, що ви заходите на ці вебінари. Нема донатів, нема більше відповіді. І питань від спонсорів теж у нас немає. Тому всім гарного вечора, спокійного вечора і до нових зустрічей. Пока.